Позачергова 36-та сесія Хмельницької міської ради розпочалася традиційно – виконанням славня та хвилиною мовчання за полеглими героями. Перше питання – згода на добровільне приєднання громади села Давидківці до Хмельницької міської ОТГ – викликала запитання у депутатів. Нема земель промисловості, які можуть вони розвивати якесь виробництво. І технічні засоби, що в них можуть перебувати на якійсь території. Безпосередньо ми приймаємо вже приватну власність від осіб, які були скуплені і роздані протягом корупційної складової чи згідно чинного законодавства 90-х-2000-х років. А я свого часу двічі був присутній на сесіях Давидковецької сільської ради. Мене запитували, чи не бажає Хмельницький розміщувати якісь виробництва, може шкідливі на території їхньої сільради. Відповідь сама звучала в тому, чи є у вас земельний фонд для цього. Немає можливості там їх розміщувати. В принципі, це породило таке бажання Давидковець, і вони вже, до речі, таке рішення прийняли, вони вже надали згоду. Процес добровільного об'єднання громад відходить у минуле, наголосив міський голова, а приєднання Давидковець є взаємовигідною справою. І остаточно процес може завершитися навесні. З наступного року може вступити в дію примусове об'єднання, і Хмельницький може бути одружений не, скажімо так, по вигоді, а через нав'язування, через якісь політичні мотиви. Це не буде ніяких серйозних додаткових видатків, тому що Давидківці є доволі такі, скажімо так, успішним населеним пунктом. Вони наразі завершують будівництво нового дитячого садочка. В них в нормальному стані школа. В них основні дороги так само в нормальному стані. Звичайно, що частину якогось фінансового навантаження місто на себе буде брати, ну але це не буде якийсь великий фінансовий тяг. Це буде звична поточна робота, плюс треба розуміти, що і в Давидковець так само є фінансові надходження, і вони так само заробляють. За проголосували 30 депутатів з 35 зареєстрованих у сесійній залі. Підтримали обранці програму поводження з побутовими відходами на 2020-й. Це надзвичайно важлива програма, тому що вона пов'язана з реконструкцією нашого діючого полігону, а ми вже на це передбачили кошти в бюджеті на 2020 рік, і ця програма пов'язана з будівництвом сміттєпереробного комплексу, а ми теж вже передбачили частину співфінансування в бюджеті 2020 року. Загальна сума, яку ми виділили вже, це 9,6 мільйона гривень. Тепер є програма, є механізм фінансування, далі ми рухаємося, аби реалізувати концепцію «Розумне довкілля». Депутати розглянули 33 питання порядку денного, більше половини – щодо землі. Одне з них стосувалося земельної ділянки в мікрорайоні Озерна. Нашумівша земельна ділянка на Панаса Мирно 37/1, по якій там навіть два тижні були спроби встановити будівельний паркан, по ній закінчується термін оренди з землі, і ми цю земельну діляночку передаємо в постійне користування нашому комунальному підприємству по зеленому будівництву під сквер. Об'єднуємо її з іншою, яка вже відведена під сквер, там 13 соток, тут 14 соток, і буде мати 27 соток скверу зелених насаджень, чим ми унеможливлюємо будь-яке будівництво там в майбутньому. Уже з січня рішенням сесії 6 провідних митців міста та 14 викладачів і вихованців шкіл естетичного виховання отримуватимуть персональну стипендію міської ради. Серед них – художній керівник муніципального камерного хору Ігор Цмур. Колектив хору прийшов привітати депутатів. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.